Через дорожчання електроенергії для підприємств зросте тариф на водопостачання та водовідведення для людей. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Рішення ухвалили 22 грудня. Незважаючи на те, що для населення вартість електроенергії знизилася, для підприємств, зокрема і водопровідних, каналізаційних, з серпня місяця відбувається суттєве зростання вартості. Якщо ще літом для нас тариф був 2 гривні 95 копійок за 1 кВт в годину, то вже в листопаді він становить більше 5 гривень і фактично зростання ще не зупинилося. Новий тариф на водопостачання та водовідведення вступить в дію 1 січня 2022 року. Для тернополян тариф зросте на понад 6 гривень, кажуть у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Один куб вартував до підвищення 30 гривень 2 копійки, зараз буде 36 гривень 70 копійок, це відбудеться з 1 січня. Тому ми зараз просимо наших споживачів, щоб ще до кінця грудня подати показники, щоб мати можливість розрахуватися за тарифом, який діє на даний час. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановила нові тарифи на водопостачання та водовідведення для 45 водоканалів України.